Дорогі наші гості, бабусі і мами, ми дуже раді зустрічі з вами. Найкраще вітання сьогодні для вас, від наших дітей і ще від нас. Thank you.
І завжди. І завжди. Я з тих, хто любить мене. Сьогодні я святу вінок святе. Любичики щирі і їм посилаю. Дякую.
вікно, і наші щирі вітання. Це весняний славний час. Ми вітаємо, жінки, вас. А зараз пісенька «Мамі сонечко ясне». Мамі Вітаю, любі мами!